астронавти зайняти місця. Барнаклз! Квазі! Пейсо! Вивчати, рятувати, захищати. Октонавти! Октонавти і безсмертна медуза. Будь ласка, скажіть, а... Ви обоє цілком здорові. Капітане, ці голотурії можуть повертатися на свої камені. Добре, вперед. Дякую. Гей, друже, мені не завадить перевірка. Звісно, як тебе звати? Мене звати Доріан. Обережно, я стара медуза. Я буду дуже обережний. Хо, я б не відмовився перекусити. О, ні! Це занадто страшно для такої старої медузи, як я. Куди ділася та медуза? Доріане, це ти? Гагаман. Що сталося з твоїми щупальцями? Ти цілий? Потрібна допомога? Капітане, Квазі, пливімо за тією малою медузою. А чому ми переслідуємо те дитинча медузи? Кілька хвилин тому він був дорослою медузою, а потім перетворився на дитинча. Але дорослі не перетворюються на дітей. Я бачив це на власні очі. Я знаю, хто зможе це пояснити. Шелінгтоне. Шелінгтон слухає, капітане. Шелінгтоне, поглянь на це. Це дитинча медузи, капітане. Так, але кілька хвилин тому це була доросла медуза. Його злякала морська черепаха, а тоді сталося щось дуже дивне. Доросла медуза перетворилась на дитинча? Так. Вжаль мене, безсмертна медуза. Не загубіть те дитинча. Так, потрібна шапочка. Ні, збільшувач. Ні, краще записник. Тюніпе, вмикай октотривогу. Октонавти, у медузовий відсік! Медузовий відсік? Ти сказав медузовий, а не шлюзовий відсік. Ой, дякую, Тюніпе. Ще раз. Октонавти, у шлюзовий відсік! Шелінгтоне, що відбувається? Капітане, це неймовірно. Ви знайшли безсмертну медузу. Вона ж досі з вами, так? Ось, ціла й неушкоджена. А що тут неймовірного, друже? Безсмертна медуза може те, чого не може жодна істота. Перетворюватися на дитину і знову проживати життя. Тобто безсмертна медуза може жити вічно? Так, хіба що хтось її з'їсть. Не хвилюйся, медуза тут. Капітане, безсмертні медузи – єдині істоти у світі, здатні на такі зміни. Я не мав шансу побачити це на власні очі. До сьогодні. Ми потримаємо це дитинча у безпеці, поки ти не припливеш. Дякую, капітане. Октонавти, до роботи! Завжди, де мій записник? І збільшувальне скло? О, дякую, Тюніпе. Ні-ні, я поведу. Твік, відкрий октошлюз. Будь обережний, Шелінгтоне. Не хвилюйся. Так. Отак краще. Капітане, я вже вирушив. Припливу так скоро, як тільки зможу.
Добре, Шелінгтоне, але не хвилюйся. Ми добре подбаємо про це дитинча. Усе, що ми маємо робити, чекати Шелінгтона. Шелінгтоне, Шелінгтоне. Ой, звідки беруться усі ці бульбашки? О, ні. Де Доріан? Он, друзі. Треба спіймати цю медузу, поки її не ковтнув кит. О, ні. Вона прямує до пащі кита. Час для лоскоту. Лоскоту? Будемо лоскотати кита, щоб він не закривав пащу. І в нас був час схопити дитинча медузи. Квазі, ти бери хвіст, я лоскотатиму живіт, а Пейсо... Я схоплю дитинча. Вперед! Починаємо лоскотати. Я тримаю. Гей, гей! Годі, хлопці! Оце я добре посміявся. Шелінгтон викликає капітана Барнаклса. Слухаю, Шелінгтоне. Як маленька безсмертна медуза? Все гаразд. Якщо не зважати, що її мало не проковтнув кит. Проковтнув кит? Не хвилюйся. Дитинча медузи ціле і неушкоджене. Було б непогано влаштувати його на якийсь гарний і надійний... Камінь? Так. Коли медуза росте, вона дуже змінюється. Спершу дитинча чіпляється за камінь, потім перетворюється на поліп, а тоді з поліпа виростає доросла медуза. Зрозуміло. Ми знайдемо гарний камінь. Скоро побачимось, капітане. Шелінгтон збився зі шляху! Зараз ми повернемося назад. Шлюп не працює. Потрібен інший спосіб. Плисти буде занадто довго. Це має допомогти. Пришвидшувачі. Слушна думка, Тюніпе. Активую пришвидшувачі. Зажди мене! Я не повинен спізнитися! О, ні! Схоже, це непогане місце для дитинчати медузи. О, так! Думаю, йому сподобалося. Ого! Так, це вже інша річ. Доріане, це ти? А вже ж це я, друже! Я просто пережив деякі зміни, от і все. Я перетворився з дитини на поліп. А скоро знову стану дорослою медузою. Сподіваюся, Шелінгтон встигне це побачити. Уже зовсім близько. Ми маємо прискоритися. Ні, я зламав пришвидшувачі. Мені шкода, Тюніпе. Шелінгтоне. Тюніпе? Я знайшов на транспорт. Застрибуй. Гарна ідея, Тюніпе. До коралового рифу, будь ласка. Наступна зупинка – коралловий риф. Тримайтеся міцно. Що таке, Доріане? Я почуваюся трохи дивно. Жару в тебе немає. Щось болить? Ти голодний? Хочеш спати? Ні, друзі. Здається, я хочу чхнути або гикнути, або змінитися. Побий мене, грім! Погляньте на мене. Я тепер дорослий. А Шелінгтон усе пропустив, капітане.
Капітане, я тут! О, ні, цей вітрильник хоче мене з'їсти! О, чудово! Я на власні очі побачив, як він перетворюється на дитину. Неймовірно! Ти якраз вчасно, Шелінгтоне. Що ж, нас трохи потрясло, але здебільшого поїздка була приємна, так, Тюніпе? Ха-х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 а-